Ми просимо встановити економічно обґрунтований, давно економічно обґрунтований тариф. На жаль, він встановлений не буде, бо це близько 4 гривень десь. Він буде встановлений менше, на що ми йдемо. Тобто ми погоджуємося у зв'язку з такою складною ситуацією сьогодні в країні, в місті, в зв'язку з низькими заробітними платами наших містян. Ми погоджуємося на 3 гривні і будемо поки що працювати з таким тарифом. Деякі перевізники вимагають 4 гривні. Навіть не буду на цю тему розмовляти. 3 гривні – питання дискусійне, можна поговоритись. І воно вже передбачено наступним виконком. Ви бачили, що воно вже висить на сайті, оприлюднено. І 3 гривні будемо обговорювати. І ще одне питання, яке якби не готовий йти на поступки. Не я. А думаю, ви зі мною погодитесь. Перевізники вимагають, щоб відкриття нових маршрутів відбувалося лише з їхнього погодження. До цього часу ми відкривали новий маршрут, коли просили мешканці. Ну, погодьтесь, буде абсурдно, якщо мешканці просять, а перевізники, а нам не вигідно. Ну, вибачте мені, перевізники, і я в тому числі, для того, щоб робити комфортне життя мешканців, а не мешканці рівно для того, щоб перевізникам більше заробляти.